Привіт, друзі! Ви на каналі Рух ТВ. І в нас хороша новина. Наша команда хоч і не в повному складі, але вже повернулася до тренувального циклу. І сьогодні ранок жовто-чорних розпочався із планового ПЛР-тестування. Слава Богу, зараз тести здалі, посмотрим, якщо всі здорові, то готуємося вже к грі, тому що вже місяць не граємо, соскучились. Понятно, что здоровье важнее, но как бы выпадать из графика тоже тяжело, потом набирать форму. Поэтому готовимся серьезно. Це забір ПЛР-тестів всіх гравців команди, які не перебувають станом на сьогоднішній день на самоізоляції. Та частина, яка перебувала на самоізоляції, ще перебувають на дистанційному моєму контролі. Вони йдуть на поправку. Ну, наразі чекаємо заключення по даному тестуванню, яке буде завтра зранку. На сьогоднішній день жовто-чорні тренуються малими групами. На жаль, у тренувальному циклі не беруть участь ціла група гравців основного складу. Проте матч з Минаєм відбудеться, тож наші хлопці у гарному настрої. Тренуватися з основною командою – це дуже велика честь для мене. Хотілося б доказувати і тренуватися в подальшому, в майбутньому. Наразі готуємося до Минаю. Це дуже хороший суперник. Надіємося, переможемо і піднімемося в турнірній таблиці. Так, ще не було ігор, але думаю, це не повпливає на гру команди. Важливо проявити себе добре, тим паче, що календар такий плотний, там одна гра, друга зразу. Там в тиждень виходить три гри, то будемо старатись. Здобувати максимальні очки. Загалом з Минаєм рухівці провели 4 матчі і жодного разу не програвали. У активі жовто-чорних 2 перемоги та 2 нічиї. Все ж статистика у футбол не грає. Тож наші хлопці в бойовому настрої, максимально сконцентровані, готуються до протистояння з закарпатською командою. Без лідерів буде важче грати, але я думаю, у нас дуже хороша команда і як їм замінити. Матч «Рух Минай» відбудеться вже цієї неділі, 24 жовтня о 14:00 на арені Львів. Отож, тримаємо кулаки, віримо у перемогу наших хлопців. Буде бій! Кожен удар у матчі прискорює удари серця. Коли ти всередині гри. Фавбет.